Добрий день, хочемо представити вам нашу роботу. Ми працюємо декоративним матеріалом компанії Файда Лава. Лава – це тонкошаровий декоративний матеріал на акриловій основі, який містить собі перламутр. Техніка нанесення, яку ви бачите на відео, називається грото. Поверхня стіни має бути рівною, виготовлена як під фарбу. Прибираємо пил за допомогою акрилового ґрунта глибокого проникнення. Потім фарбуємо стіни в колір самого матеріалу, щоб створити фон. Дана техніка передбачає нанесення в два шари. Перший шар додаємо води і наносимо валиком. Другий шар наносимо шпателем і заглажуємо.